Про погоду сьогодні не говорив лише ледачий. В середині квітня в багатьох областях України випав сніг. Місто Дніпро взагалі завмерло у снігових заторах. Через аварії, спровоковані негодою, загинули люди. Більше про аномальну квітневу погоду і її наслідки розповість Наталія Волосова. За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Квітневий снігопад в Україні. У східних областях випало 10 сантиметрів снігу. Жителі Дніпра негоду вже назвали стихійним лихом. У місті повалило майже 3 тисячі дерев. Влада прийняла рішення закрити школи, бо запустити опалення просто неможливо. Ситуація на дорогах також не найкраща. Замело траси і аеропорт. У місті частково обмежили рух вантажного транспорту. Рятувальники Дніпропетровщини працюють у посиленому режимі. У нас були випадки зранку, коли пологи були в дорозі, ми супроводжували карету швидкої з породіллею. Телефони служби порятунку розриваються, якщо можна так сказати. Ми не встигаємо навіть реєструвати всі ці виїзди, будемо ситуацію контролюємо. Аналогічна ситуація і у Запоріжжі. Повалило близько півсотні дерев. Одне з них упало просто у квартиру. Залишились без світла 13 тисяч приватних будинків. Не менш зимним цей день виявився також і для жителів Харкова. Вночі випало приблизно 30 сантиметрів снігу, скасували приліт ранкових авіарейсів. Міські клумби з квітучими тюльпанами огорнув товстий шар снігу. Харків'яни шоковані жартами природи. От такі у нас погодні аномалії. За ніч насипало, дерев'я гнуться. Намело снігу і у Херсонській, Полтавській, Миколаївській та Кіровоградській областях. На жаль, не минулося без людських жертв, повідомляє міністр інфраструктури України Володимир Омелян у Фейсбук. За півдоби через аномальні погодні умови і порушення правил руху вже загинуло 7 людей, ще більше травмовано. Рятувальники закликають по можливості відкласти поїздки на автомобілях, особливо якщо ті на літній гумі. У деяких містах снігопад не припинявся впродовж всього дня. Синоптики прогнозують, що негода дістанеться і до Західної України, а там температура повітря опуститься до історичного мінімуму – 6-8 градусів морозу. Потепліше лише наступного тижня.